Доброго дня, шановні наші гості-спікери, шановні гості-журналісти у прес-залі та глядачі, які дивляться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день. Я оголошую про початок презентації дослідження на тему, які культурні пам'ятки знищують окупанти в Криму. Передаю слово спікерам. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні друзі. Раді починати цей тиждень заходу на культурну тематику. Сьогодні говоритимемо про культурну спадщину, але ця культурна спадщина, на жаль, для багатьох з нас недоступна. Ми не можемо її побачити, ми не можемо нею помилуватися, оскільки вона перебуває на окупованій території. І сьогодні Кримсос разом із партнерами, з Кримським інститутом стратегічних досліджень, будемо проводити презентацію стану 114 культурних об'єктів, які перебувають на території окупованого Криму. Що з ними сталося, яка їх доля, куди їх вивезли. Про все це ми будемо говорити впродовж найближчої години. Як ми знаємо, вчора було рівно 8 років з моменту початку російської окупації Кримського півострова. Саме ця дата є відправною точкою, оскільки, як ми знаємо, на російських медалях за возвращення Крима саме дата 20 лютого була викарбована. І тому існує консенсус, що саме 20 лютого йде відлік початку окупації Криму. За 8 років і один день окупації Криму відбуваються все нові і нові хвилі типи порушень прав людини. Про це ми дуже часто говоримо на різних національних і міжнародних майданчиках. Однак є деякі питання, які не дуже часто перебувають у фокусі уваги урядовців, журналістів і суспільства. Одна з таких тем – це стан культурної спадщини. Що відбувається за 8 років? За 8 років окупації відбувається незаконне привласнення культурних об'єктів. Багато рухомих культурних об'єктів вивозяться з окупованого Криму на територію Російської Федерації. Деякі з них можна знайти в таких музеях, як, наприклад, Ермітаж. Проводяться також незаконні археологічні розкопки, адже згідно з українським законодавством, будь-які розкопки в Криму, які не узгоджені з легітимними українськими органами влади, вони вже є апріорі незаконними. Під час цих розкопок, які відбуваються важкою будівельною технікою та здійснюються непрофесіоналами, відбувається руйнування і пошкодження багатьох культурних об'єктів, які сягають корінням ще кількох століть до нашої ери. Зокрема, це яскраво проявляється при будівництві траси Тавріда, одного з авантюрних мілітаристських проєктів окупаційної влади в Криму. Крім того, що є не менш небезпечним, це те, що відбувається так звана реставрація деяких культурних об'єктів, яка має на меті викривити справжню історію Криму. Таким чином, щоб Росія змогла нав'язати свій наратив про те, що Крим – це нібито ісконна руська земля, і кримські татари зовсім не є корінними народами. Тобто, політика щодо культурних цінностей окупаційної адміністрації вписується в більш ширший контекст неоколоніальної політики, неоколоніального переселення, заміщення населення і так далі. І зараз я з радістю представлю сьогоднішніх спікерів. Це Ельміра Блялімова-Чийгоз, екс-директорка Бахчисарайського історико-культурного заповідника, координатор Кримського інституту стратегічних досліджень, членкиня експертної мережі Кримської платформи. Це Денис Яшний, провідний науковий співробітник Національного музею Києво-Печерської лаври, координатор робочої групи експертної мережі Кримської платформи. Ну і я в ролі модератора, мене звати Євгеній Ярошенко, аналітик громадської організації «Кримсос». Ну і зараз я маю честь передати слово Ельмірі Аблялімовій-Чийгоз. Ельміра Ханум, маю честь
передати вам мікрофон, враховуючи вас, ваш величезний досвід в сфері захисту культурних цінностей, враховуючи вашу діяльність в Бахчисараї ще до окупації, на початкових етапах окупації Криму. Взагалі, що передусім українському суспільству, українським урядовцям потрібно знати про те, в якому стані перебувають найвизначніші об'єкти культурної спадщини Криму? Дякую, Євгенію. Вітаю всіх. Дякую, що знайшли час та прийшли на нашу презентацію, бо ми зараз з вами живемо в дуже важкий час. Ворог не вгамовується, загроза все зростає, і дійсно вся увага зараз фокусується на подіях на сході України. Але, на мою особисту думку, ця агресія Російської Федерації проти України почалася з Криму, і Кримом вона і закінчиться. Тому сьогоднішня тема культурної спадщини, важлива. Важлива, тому що Російська Федерація, вона використовує культурну спадщину як інструмент, як метод ведення гібридної війни. Культурна спадщина взагалі дуже важлива, бо об'єкти культурної спадщини та історичний контент все це пов'язує нас всіх в питаннях історичної пам'яті, в питаннях ідентичності, національної ідентичності. Також хочу сказати, що зараз навіть не можу не сказати про це, зараз в Криму навіть писати пости в соціальних мережах щодо стану захисту культурної спадщини – це вже небезпечно. 18 лютого цього року був заарештований Едем Дудаков, делегат Курултаю кримськотатарського народу, дуже активна людина, авторитетна людина в Криму, яка постійно надавала інформацію, в тому числі українським ЗМІ, стосовно стану так називаємих реставраційних робіт, які проводилися на території Бахчисарайського історико-культурного заповідника. На сьогодні він заарештований на 10 суток. Також 19 лютого заарештували 15 людей, які прийшли підтримати його, в тому числі мати політичного в'язня Кремля Сірана Салієва, Зудіє Салієва, вона ветеран національного кримськотатарського руху, а також деякі активісти організації «Кримська солідарність». Відповідаючи на питання Євгенія, ми хочу вам презентувати сайт, портал, який називається «Порушення проти культурних цінностей у Криму», яку ви зараз його можете бачити на екрані. Цей портал не є візитівною карточкою Кримського інституту стратегічних досліджень. Цей портал – це пропозиція до співпраці для всіх організацій, які займаються питанням документування порушень проти культурних цінностей. І я сподіваюся, що саме він буде такою доброю, гарним майданчиком не тільки для громадських організацій, він буде використовуватися також і центральними органами виконавчої влади, які працюють на внутрішньому та зовнішньому треку в питаннях захисту культурної спадщини, бо він не можна так казати про роботу, яку ми зробили разом з командою Кримського інституту стратегічних досліджень, але він дуже унікальний, тому що він сконцентрував дуже багато інформації стосовно порушень міжнародного гуманітарного права та міжнародного права прав людини у сфері захисту об'єктів культурної спадщини. Я хочу трошечки продемонструвати вам його. Ми спробували зібрати три види порушень. От зараз ви бачите, да? Незаконне переміщення музейних цінностей, які не бачите, добре. Хвилинку. Ось.
незаконні археологічні розкопки на території Криму, незаконне переміщення музейних цінностей з Автономної Республіки Крим на материкову Росію, а також несанкціоноване Україною межмузійне переміщення в Криму, а також пам'ятки архітектури, що були піддані будівельним роботам. Структура цієї інформації по кожному об'єкту, вона однакова. І її особливість в тому, що вона верифікована. Ми показуємо цих людей, даємо інформацію про саме про порушення, невеличку історичну справку про об'єкт. Ми даємо інформацію про відповідальних осіб, причетних до порушення, а також надаємо інформацію про джерело, звідки ми взяли цю інформацію. Особливість цього порталу в тому, що ми створили таку карту, на якої ви зможете побачити ці порушення. Ну, трошечки вам продемонструю, щоб це було зрозуміло. От, наприклад, беремо археологічні розкопки. Реєстр, він показує, хвилинку, 114, так, Денис? 114 об'єктів, на яких проходили незаконні археологічні розкопки. Ну, наприклад, от античне городище Акра. Відкриваємо, і ви можете побачити тут інформацію. Зараз, хвилинку. Портал створений як база даних, тому там дуже багато інформації, тому він трошечки так повільно завантажується. От саме ви бачите фотографію самого пам'ятника, як обложка. І потім, як ви можете побачити, трошечки історичної інформації, потім, що саме руйнується от в цьому розділі. Ми надаємо інформацію, де знаходиться цей об'єкт. І потім надаємо інформацію по відповідальним особам, причетним до цього порушення, і джерела, звідки ми взяли цю інформацію. Ось таким чином він виглядає. Якщо ми хочемо побачити масштаб цих археологічних розкопок, ми можемо побачити це на карті. Зараз вона завантажується. Так, трохи почекаємо. Ну добре, потім почекаємо поки що, але хочу сказати, що от аналогічна структура є. Ось, якраз вона завантажилась, і ви бачите, що ми тут трошечки згрупували, бо 114 точок на карті – це дуже багато. Якщо ви нажимаєте, от ці циферки, вони означають кількість проведених незаконних археологічних робіт на тому чи іншому участку. От, наприклад, беремо Керч, натискаємо, і нам ось такою позначкою показуються об'єкти, на яких були проведені розкопки. Нажимаємо на об'єкт, отримуємо інформацію, що за поселення і що проходить, що там що проводилось. Ось таким чином. От. Портал побудований таким чином, що аналогічна структура є по об'єктам, що було піддані будівельним роботам. Це так звані реставраційні роботи. І, відповідно, по незаконним переміщенням. Хочу вам також показати переміщення, бо вони того стоять, дійсно. На карті, зараз вона буде завантажуватися, ми будемо бачити, куди саме були перевезені переміщені музейні експонати з музейних установ Автономної Республіки Крим.
Чому цей портал цікавий? Ну, по-перше, тому що він сприяє впровадженню всіх чотирьох елементів перехідного правосуддя. По-перше, він ідентифікує особи та структури, які причетні до цих порушень протикультурних цінностей. По-друге, він забезпечує нам право на правду, тобто на правдиву та неупереджену інформацію стосовно цих порушень. Третє, він сприяє оцінці віктимізації музейних установ, тобто саме їхнє використання для дезінформації або їх впливу на порушення. І нарешті четверте, він показує нам, дає можливість зрозуміти, як Російська Федерація використовує культурну спадщину як метод у веденні гібридної війни. Ну і нарешті я все ж таки сподіваюся, що цей сайт, цей портал, він буде дуже добре використаний для створення такої більш сталої, більш стійкої гуманітарної політики України на окупованих територіях. Хочу також сказати, от зараз завантажилась карта, ви бачите, так, цей, можна трошечки її збільшити, наприклад, більш до Криму, і тут вже ви побачите, звідки, з яких музеїв все це переміщалося. Хочу сказати, що процес документування культурної спадщини, порушень протикультурних цінностей, він дуже складний. І він вимагає більш комплексного підходу. І, на мій погляд, є помилкою бачити на документування протикультурної спадщини суто з юридичної точки зору. Бо це документування, воно вимагає від нас знань не тільки з історії, знань з археології або з порядку ведення археологічних робіт. Він, цей документування, цей моніторинг, він вимагає від нас знань в області пам'яткоохоронної діяльності, знань в області реставраційної діяльності. І саме такий комплекс всіх цих професійних знань, він надає нам більш кваліфікований моніторинг, бо все ж таки культурна спадщина в своїй природі дефініція об'єднуюча. Я вже не один раз це кажу, що це може бути дуже добрим меседжем для тих людей, які зараз знаходяться на окупованих територіях і так як і ми, хвилюються за стан захисту об'єктів культурної спадщини. Ось, хочу також сказати, не можу про це не сказати, що у нас був дуже, на мій погляд, добрий такий приклад колаборації разом з нашими партнерами, з громадською організацією «Кримсос». Ми завдяки цьому невеличкому, зовсім невеличкому проєкту змогли зробити дуже цікавий візуальний аналіз стану об'єктів культурної спадщини майже по п'ять міст і культурна спадщина цих міст. Ну, може, більш детально про це Денис розкаже, ну, як він посчитає. І хочу сказати, що така співпраця для нас була вперше. Я хочу подякувати нашим партнерам за таку гарну, добру, продуктивну, професійну співпрацю. І результати цієї співпраці, вони також є на порталі «Порушення проти культурних цінностей в тимчасово окупованому Криму». Цей портал, а також ці дослідження, які ми проводимо, не були б можливими без підтримки Міжнародного фонду відродження, а також моральної, дуже великої, такої, можна сказати, дружеської підтримки менеджерки програмної ініціативи «Права людини та правосуддя» Міжнародного фонду відродження пані Ліани Мороз, а також директора програмної ініціативи «Права людини та правосуддя» пана Романа Романова. Дякую. Я хочу передати слово Денису. Дякую, Ельмира Наріманівна. Я трохи зосереджусь все ж таки на науковій частині цього порталу, менше на презентаційній. Пан Євген сказав 114 об'єктів. 114 об'єктів – це лише пам'ятки археології. З них і почнемо. На сьогодні Російське міністерство культури видало на територію Криму близько 990
дозволів на проведення археологічних робіт. Це не означає, що було розкопано 990 пам'яток. Це означає, що дозволів було стільки, тому що на одну ту саму пам'ятку може видаватися декілька дозволів різних форм і так далі, тому подібне, що проілюстровано якраз будівництвом траси Таврида, так званої траси Таврида, траса Керч-Севастополь. А що ми маємо розуміти? Ми маємо розуміти, що наукові розкопки, тобто ті розкопки, які ведуться традиційно вже ведуться археологами довгий час, і розкопки, які проводяться під інфраструктурне будівництво, це зовсім різні речі. Археологи, які працюють на пам'ятці по 40, 50, 50 років, деякі вже працюють в Криму, вони мають досвід роботи з цими пам'ятками, і вони мають знання про кожну конкретну пам'ятку. В них є досить часу, щоб досліджувати. Археологи, які працюють із будівельними розкопками, вони замкнені в дуже жорсткі рамки дедлайнів будівельників. І, на жаль, дуже часто забудовники саме цієї траси, вони вимагали досить швидкої роботи від археологів, іноді всупереч методології розкопок. Пан Євген сказав, що непрофесійно. Я б не говорив так. Я скажу, що більшість археологів, які залишилися там, це наші українські громадяни, це кримські археологи. Можна закидати їм багато що вони не виїхали і так далі, але ви маєте розуміти, що археолог – це людина, яка працює в конкретному періоді і з конкретними пам'ятками. Навіть якщо вони сюди переїдуть, їм тут нема чого робити, це не їх пам'ятки. А от якщо ми придивимося до кейсів археологів, які приїхали з Росії, з Російської Федерації, а це вже інший кейс, не маючи досвіду роботи із пам'ятками Криму, із багатошаровими пам'ятками, вони починають досліджувати, наприклад, Гурзуф. Ми пам'ятаємо, що помпезно Російська Федерація починає будувати нові корпуса табору «Артек» і зносить декілька пам'яток, в тому числі ранньохристиянський некрополь і мусульманський некрополь. Там разюча різниця між тим, розкоп був поділений на дві частини, разюча різниця між тим, хто проводив розкопки, кримський археолог на розкопі, археологиня з Російської Федерації. Ми маємо розуміти, що ці археологи, вони заручники обставин. Тому що в Російській Федерації діє такий дуже просте правило видачі відкритих листів або дозволів на розкопки. Якщо ти 3 роки не береш будь-які дозволи, ти взагалі не маєш права потім їх брати. Тобто, якщо археолог, який досліджував, припустимо, там 40 років пам'ятку, він не буде брати, він встане в позу, він скаже, я не буду у вас брати дозволи. Через 3 роки він не зможе проводити розкопки взагалі, окупація вже триває 8 років. Якщо туди зайдуть археологи, які не знають бекграунду, які не знають специфіки пам'яток, ми можемо їх втратити, ці пам'ятки взагалі. Тому я б дуже обережний був з оцінками професійності археологів. Це те, що стосується археологічних робіт. А що стосується пам'яток, які ми описали? Справа в тому, що ми вирішили відійти від документування, такого сухого документування. Там, наприклад, у 2019 році було прошурфовано декілька місць. Ми вирішили переписати, така амбіційно, амбіційне завдання, ми вирішили переписати трохи наратив. Справа в тому, що вся пострадянська кримська археологія – це більше археологія російська, ніж українська. Так сталося, так історично склалося, що російська археологія мала більший вплив на кримську. Це склалося ще починаючи з 19 століття, з величезних розкопок Ермітажу в Криму і так далі, і тому подібне. І ми підняли питання, а що ці пам'ятки означають для місцевого населення, не для таких блискучих заяв великих музеїв, а саме для місцевого населення. І в першу чергу ми зі здивуванням зрозуміли, що під час будівництва так званої траси Таврида досить багато пам'яток, які були знищені, це поселення кримсько-татарські, починаючи від 16-го, закінчуючи 19-м століттям, кладовища. Серед них таке знакове кладовище для Криму, як Кирка-Зізлер у передмісті Бахчисараю,
яке було вщент зруйноване під час будівництва траси. Чим цікаве це кладовище? Тим, що воно фіксує цей процес становлення розуміння населення, ким вони є. Тому що саме на надгробках цього кладовища вперше зустрічається прізвище Крим, Кримець. Да? Що цікаво, перші поховання все ж відносяться ще до кінця 12-го, початку 13-го століття, а це вже інше. І потім, коли ми почали вивчати більші пам'ятки, да, такі як середньовічний Солхат, середньовічний Бахчисарай, ну ми говоримо про культурні шари, да, середньовічного часу, Кафу, Солдаю, ми зрозуміли одну складну, таку одну дуже неприємну для нас річ. Археологія, наприклад, того ж Хан-Сараю, ханського палацу, вона до недавнього взагалі не підіймалася як частка пам'ятки. Да? Тобто, да, в нас є пам'ятка архітектури, комплекс, да, національного значення, але там не було такої складової, як археологія. Що це дозволяло робити російській владі? Вести будь-які земельні роботи без проведення розкопок. Хоча, треба віддати належне, розкопки, шурфування вони проводили не завжди і не всюди. І це призвело до того, що комплексного розуміння Хан-Сараю як пам'ятки археології на сьогодні немає. І ми спробували за матеріалами розкопок, які там проводяться, за опублікованими матеріалами, все ж таки вибудувати цей наратив, да, що там є археологія, що це не просто пам'ятка, яка стоїть на поверхні, що до неї були будівлі, що були будівлі 16-го, 17-го століття, основа яких, фундаменти яких стали фундаментами для будівель 18-го століття і так далі, і тому подібне. Потім підкреслили, да, вже ж роль Російської імперії тогочасної в перебудуванні палацу, в спотворенні його історичного вигляду, да, тому що на початку 19 століття задля зручності резиденції, котрою став ханський палац для російських царів, його було частково демонтовано, частково перебудовано. Якщо ми з вами перейдемо до питання переміщення музейних цінностей, тут все дуже складно. Говорити про мільйони вивезених знахідок, як говорив в українській політику роки два тому, мені здається, ми не можемо. Ну, тому що ми маємо заявляти лише те, що ми можемо підтвердити. Ми можемо підтвердити на сьогодні, що більше двох десятків разів предмети з кримських музеїв вивозилися на виставки, на тимчасові виставки. На тимчасові виставки не тільки за межі Криму, да, не тільки в Російську Федерацію, але й по території Криму. Але справа в тому, що українське законодавство, воно досить чітке. Дозвіл на переміщення музейних цінностей будь-яких, будь-куди з сховищ музею надає Міністерство культури України. Міністерство культури України, зараз Міністерство культури і інформаційної політики України, такого дозволу зрозуміло не давало. І не могло надати. Але окрім переміщення музейних предметів в рамках експозиції, ну там, наприклад, етнографічний музей, він зробив Кримський етнографічний музей, який в Сімферополі, да? Він зробив величезну виставку на території Російської Федерації, куди вивозили предмети на 3 місяці на кожну з виставок. Це такий був комплекс виставок по всій Російській Федерації майже. Ну, від Уралу до Санкт-Петербургу. Коли я говорю про Кримський етнографічний музей, це означає, що я говорю про українську установу, яка має право на, ну точніше, я говорю про предмети української установи, да? Музейні предмети, які присвоїла собі установа, створена російською окупаційною владою в Криму. Да? Тобто в 2015 році всі музеї Криму були перереєстровані за російським законодавством, да? Як того вимагала російська адміністрація в Криму. І що цікаво, цей факт, він дуже незручний для кримських музеїв, да, для установ, які були створені на базі українських музейних установ, в справі скіфського золота, так звані. Ну, вони ж виступали там як кримські музеї, да, наче юридичні особи зареєстровані в Україні, а в 15-му році їх перереєстрували. І все.
Це установи, які, можна сказати, присвоїли собі музейні предмети, які відносяться до державної частини музейного фонду України. Це українські музейні предмети, які зберігалися в кримських музеях. Так буде простіше. Але не музеями єдиними, як то кажуть. Культурна спадщина – це не тільки музеї, рухома культурна спадщина. Да, це предмети в архівах, в бібліотеках. Досить великий фонд рідкісних книг зберігався у бібліотеці Таврика. Це Кримський краєзнавчий музей, він ж музей, центральний музей Тавриди. Весь архівний фонд, який зберігався в Криму, було привласнено Російською Федерацією і організаціями, створеними нею. А ще переміщення – це вивіз предметів на реставрацію. Ми дослідили таких три кейси реставрації. Перше – це вивіз предметів на реставрацію з Бахчисарайського історико-культурного заповідника до Таганрогського музею, де проводилася реставрація, плюс вивезення акварелій до центральних реставраційних мастерських Грабаря у Санкт-Петербурзі, ну і ще декілька таких невеличких вивезень. Справа в тому, що такі переміщення, особливо великі музеї Російської Федерації, вони намагаються легалізувати привласнення українських музейних предметів Російської Федерації. Ну, якщо ми згадаємо, да, Третьяковка. Третьяковська галерея, Боже, це ж музей, на який орієнтувалися дуже багато музейників України до 2014 року. На Заході на них, можна сказати, молилися. І на Ермітаж також були дуже величезні проекти співпраці. Да, там був навіть проєкт «Ермітаж Лас-Вегас». А після 2014 року, коли туди вивозяться кримський музей, і на відкриття виставок ходять іноді представники іноземних дипломатичних місій, це виглядає якось дуже сумно. Да? Тому що це предмети з кримських музеїв, які вивезені незаконно. Якщо да, іноземні держави, скажімо так, поважають суверенітет України, то я гадаю, що треба говорити своїм диппрацівникам, що хлопці, не треба ходити на ці виставки. Ну, це не дуже добре. І така величезна виставка була найбільша, найзнаковіша. Це Казань-Ермітаж. Центр Казань-Ермітаж проводив виставку предметів, присвячених Золотій Орді. Там були предмети вивезені на експозицію в Криму. І були декілька предметів про походження яких в колекції Ермітажу, у нас є великі питання, як вони там опинилися. Але про це буде більше відомо пізніше. І останній кейс – це так звані будівельні. Я називаю це будівельними роботами, да, а тимчасова влада Криму окупаційно називається реставраціями. Ну, наслідки цих реставрацій ми з вами побачили. Північно-східний кут корпусу Світського Бахчисарая просто відвалився. Чому? Да, тому що не треба мити керхером, вибачте, фасади мечеті, накопичуючи вологу. Не треба відкривати покрівлю мечеті, накопичуючи вологу взимку. Не треба демонтувати вимостку перед будівлею, щоб знову ж таки там накопичувалась вода. Інакше це все почне сповзати. І воно сповзло. Едем Дудаков, він попереджав їх. Він там їх попереджав, що це закінчиться бідою. Ніхто нічого не чув, це закінчилося бідою. І ті конструкції, які зараз там побудовані, дерев'яні, це нічого. Тому що ці конструкції підтримують будівлю, а треба утримувати ґрунт, який повзе, який буде повзти далі. Але розумієте, Ханський палац – це такий дуже медійний об'єкт. А є менш відомі об'єкти, які також заслуговують нашої уваги. Наприклад, мечеть хана Узбека і медресе в Старому Криму. В 2016 році було розпочато так звану цільову федеральну програму, і там була частина реставрації об'єктів. Альміра Нарімановна, а виведіть фотографію, будь ласка. Да, от зараз буде там світлини нижче. І з помпою заявляли, що ми відреставруємо, музеїфікуємо мечеть Узбека, да, хана Узбека і медресе. До речі, мечеть хана Узбека – це найстаріша нині діюча мечеть на території Кримського півострова. Так, вона раніше стояла не на цьому місці, але міхраб і портал перенесли з першопочаткової мечеті Узбека. І ви бачите, стоїть навіс на
сталевих конструкціях, на бетонних блоках, а деякі частини медресе законсервовані археологічним шляхом, тобто засипані камінням. І подекуди на склепіннях навіть використаний сучасний цемент для його скріплення. Така собі реставрація. Знаєте, така будівельні роботи в їх гіршому вияві. Це не є музеїфікацією, реставрацією. Це є протиаварійними роботами. І ці протиаварійні роботи, на жаль, вони закінчилися на етапі підтримати, щоб не так швидко розвалилося. Але воно розвалиться все одно, тому що комплексного підходу до реставрації немає. Немає його і на інших об'єктах. А чому? А мені здається, все дуже просто. Тому що люди, які роблять таке в Криму, вони не розуміють, перше, що ці пам'ятки є частиною великого історичного ландшафту, вони не просто вирвані. Це приклад дуже яскравий в Керчі, да? Коли неподалік від церкви Йоанна Предтечі, найранішого з нині діючих храмів християнських в Криму, зовсім недалеко в охоронній зоні ведеться будівництво. І ведеться благоустрій, під час якого зносить частина середньовічного некрополя. Але ця церква, вона не є просто церквою, вона є частиною середньовічного ландшафту, в тому числі цього некрополя. Немає розуміння. Це перше. А друге, немає розуміння цінності цих об'єктів для місцевого населення. Знаєте, мені здається взагалі, що росіяни дивляться на всі ці об'єкти в Криму, як, знаєте, в 19 столітті було дуже такий поширений міф про аеромантію. Романтичні розвалини. Да, оце романтичні розвалини. Тобто воно таке романтичне, але розуміння, з чим воно є, наскільки воно глибинне, наскільки воно пов'язане з життям місцевого населення, немає. Все дуже просто. Чому немає? А тому що в 70-ті роки 18 століття Російська імперія виселила християн кримських. Ну, тобто автохтонні кримські християни, греки, да, вони були виселені Російською Федерацією. А потім вже завезені греки з архіпелагу грецького в 19 столітті. Тобто ми можемо говорити, що перше незаконне переміщення християн з Криму зробила саме Російська імперія. Нонсенс, да? А друге, після 1944 року взагалі історія автохтонного населення Криму, вона була нецікава і непотрібна. Були великі баталії в історичному середовищі, як викладати цей період історії. Врешті-решт, сучасна українська наука опинилася в заручниках старого історіографічного міфу, що до Російської Федерації цивілізованого життя, Російської імперії, вибачте, цивілізованого життя в Криму не було. А це демонструється прикладом будівництва на мисі Кришталевий. Є такий мис в Севастополі. Він якраз навпроти миса Херсонес. І там будують, як ви знаєте, чергову хотєлку Владимира Владимировича. Це музейно-оперний комплекс. І там було знесено декілька пам'яток, і там намагаються реалізувати міф, що до Росії цивілізованого життя не було. Але яка прикрість, але там фіксується археологічний шар 16-го і 17-го століття, який знесли, його не зберігли, зрозуміло, його не музеїфікували, тому що він не вписується. А якщо ми з вами звернемося до чудового французького журналу «Lustrate» за 1854 рік, там є така чудова ілюстрація, на території миса Кришталевий стоїть дюрбе. А ви розумієте, що дюрбе – це поховання для аристократичних родів Кримського ханства. Воно не могло стояти на порожньому місці, да? Тобто там було поселення. Це дуже незручні речі, і такі незручні речі, вони заважають Російській Федерації комплексно підходити до... Тобто вони йдуть в розріз з наративом Російської Федерації сучасної, да, і заважають зберігати кримську культурну спадщину. І ті, хто можуть це робити комплексно, да, вони на сьогодні, на жаль, не мають такої можливості. І найскладніше – це те, що дуже багато людей тут, да, на вільній території, вони вважають, що в усьому з археологією, наприклад, винуваті археологи. А з археологи є заручниками. Щодо будівельних компаній, отут все цікавіше. Да? Нещодавно деякі державні органи намагалися, скажімо так,
притягнути до ефемерної відповідальності, да, працівників музеїв і заповідників Криму, да, які там залишилися, які виконують свою роботу за там переміщення музейних цінностей, за незаконні роботи на території установ. Але справа в тому, що якщо ми говоримо, наприклад, про директора, да, така відповідальність має бути. Про там профільних спеціалістів, які там працюють, наприклад, головного архітектора. Але якщо ми з вами намагаємося сказати, що працівник фондів винуватий в тому, що вивозили предмети на експонування в російські музеї, ну, вибачте, це шлях в нікуди. Він працює в тих умовах, які його поставили. І в тих умовах він намагається зберегти ці рухомі об'єкти культурної спадщини. І тому в нас є три проблеми головних. Да? Це, по-перше, проблема моніторингу. Ми не можемо зрозуміти, да, вчасно реагувати, тому що, вибачте, але це не робота громадських організацій. У нас немає державного комплексного підходу до моніторингу. Тому що в профільних, да, центральних органах виконавчої влади, в нас, в них, по-перше, в них нема ресурсу, по-друге, в них нема повноваження. Тому що за 8 років в сфері законодавства по відношенню до Кримського півострову, да, і в охороні культурної спадщини, і музейній справі, нічого не змінилося. Ну, так, був прийнятий новий порядок про облік об'єктів культурної спадщини, але все одно органами, місцевими органами виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини є, правильно, орган виконавчої влади в сфері культурної спадщини, міністерства, Ради міністрів Автономної Республіки Крим. У нас немає вже 8 років Ради міністрів Автономної Республіки Крим, у нас вже 8 років немає контролю над територією Автономної Республіки Крим. Друге, це спроби спростити те, що там відбувається. І ці спроби спростити, там вивіз мільйон находок, непрофесійність археологів, це все спроби спростити. Да, це зручно, але ми маємо чесно відповідати, що там є професійні археологи, які досліджують свої пам'ятки вже 50 років. Ми їм не надали жодної можливості співпрацювати. Жодної. І останнє, що мені здається дуже важливо, це намагання, Ельміра Наріманівна про це говорила, звести всю складність стану культурної спадщини і всі злочини проти неї там до привласнення. Культурна спадщина, розумієте, це не завод. Вона має глибинне значення для місцевого населення. Стирання культурної спадщини – це стирання пам'яті, це стирання народу, який там живе, да, кримських татар. І позбавляти, тобто викреслювати цю частину, мені здається, не дуже вірно. І трохи про технічну частину, як це робилося, да, є велика кількість публікацій, на яких ми базувалися, плюс відкриті дані, да, тобто осінь дослідження проводилися. Але найскладніше – це фіксація, фотофіксація, і цей візуальний ряд нам допомогли сформувати під час проєкту наші колеги з Кримсосу. Чудовий візуальний ряд, який дозволяє нам деякі об'єкти, які, скажімо так, поза медійною увагою зазвичай бувають, подивитися, в якому стані вони зараз. Да? Але в цьому проєкті спочатку ми говорили, проєкту Кримсоса, да? Спочатку ми говорили про окремі об'єкти, а потім ми вирішили все ж таки ландшафтний, да? Комплексний підхід, він дуже важливий, і ми всі об'єкти об'єднали, скажімо так, в кейси по містах. Ну, окрім, у нас окремо в Керчі винесені сходи митридатські, тому що це 19 століття, не середньовіччя все ж, да, які вже руйнуватися почали, да, знову ж таки, до рівня робіт. Їх відкрили, ще року, мені здається, не пройшло, так, Ельміра Наріманівна? Вони вже розвалюються. І що цікаво, що кримінальна справа по відношенню до забудовника, який це робив, вона відкрита якраз за ці сходи в Криму. Не за Ханський палац, де Меандр розробляв свій гігантофільський проект зі встановленням цього навісу.
ну, розробляли і інша організація, Керамет, а Меандер мав втілювати. Або руйнація Б'юкхан-Джемі. Ні. Сходи в Керчі. Ну, це вже інша справа. Да? Тобто, підхід і розуміння цінності цих об'єктів. До речі, ці сходи, вони так ніколи не виглядали. Да? Тих автентичних сходів їх немає, ми їх вже ніколи не побачимо. На жаль. Тому я називаю ці роботи будівництвом, а не реставрацією. І давайте будемо відверті. Це будівництво, це новобудова. І те, що зробили з Б'юкхан-Джемі, це новобудову вони створюють. Коли знімають автентичні будівельні матеріали і за новітніми технологіями починають робити те, що їм хочеться. Так не працюють з культурною спадщиною. Тому що пам'ятки – це не просто будівля, це нашарування технологій, знань, майстерності поколінь, які були до нас. І це все є дуже-дуже чутливою частиною історичної пам'яті, дуже вразливою частиною історичної пам'яті. І мені здається, що наш портал, який покликаний об'єднати наші зусилля, він все ж таки дозволить нам дати відповідь на запитання, а куди же ми йдемо з нашою культурною спадщиною на непідконтрольних нам територіях. Дякую. Дякую, Денисе. Ми щойно побачили презентацію порталу, який систематизує всю доступну інформацію про стан культурної спадщини в окупованому Криму. Я впевнений, що українські органи влади, міжнародні профільні урядові і неурядові організації зможуть використовувати цей портал для своєї роботи, для більш оперативного і якісного реагування на те, що відбувається з культурною спадщиною на окупованій території. Дякую Денису за такий комплексний аналіз політики окупаційної влади щодо культурної спадщини, особливо в такому ширшому неоколоніальному контексті. Я би хотів зосередитися на тому, як Україна може використати міжнародно-правові механізми для реагування на те, що відбувається з культурною спадщиною. Насамперед, для притягнення до відповідальності осіб, які винні у правопорушеннях проти культурної спадщини. В міжнародному гуманітарному праві є Гаазька конвенція про захист культурних цінностей в умовах збройного конфлікту та два додаткові протоколи до них, які спеціально розроблені для захисту культурної спадщини, в тому числі на окупованих територіях. Гаазька конвенція передбачає, що на окупованих територіях держава-окупант повинна поважати культурні цінності. Перший додатковий протокол зобов'язує запобігати вивезенню культурних цінностей з меж окупованих територій. І якщо ці рухомі культурні цінності опиняться на території будь-якої країни, то, відповідно, вони мають сприяти їх поверненню на те місце, де вони розташовані. Росія, на жаль, не є учасницею другого додаткового протоколу до Гаазької конвенції. Однак це не означає, що Україна не може його використати для того, щоб спробувати притягти до кримінальної відповідальності осіб, які причетні до широкомасштабного руйнування або привласнення культурних об'єктів. Власне, цей другий протокол до Гаазької конвенції може бути альтернативним механізмом притягнення до кримінальної відповідальності, адже він дозволяє притягувати до відповідальності саме тих, хто причетний до широкомасштабного руйнування або захоплення культурних цінностей. Так як 84 держави є учасницями цього протоколу, це дає можливість Україні включати цей механізм і переслідувати тих, якщо підозрюваний у цих правопорушеннях перебуває на території будь-якої з цих 84 держав. Також, коли говоримо про Міжнародний кримінальний суд, тут виникає питання, яка кваліфікація необхідна. Існує сумніви щодо того, що можна кваліфікувати злочини проти культурної спадщини як напад на культурні об'єкти, оскільки в Криму не відбувається
Вони відбуваються бойові дії. Однак може бути використана альтернативна кваліфікація, як те саме руйнування або привласнення спадщини, невиправдане військовою необхідністю, або як злочин проти людяності у формі переслідування ідентифікованої групи за національними, релігійними, культурними, політичними або іншими ознаками. Ну, це питання до більш вузькопрофільних фахівців, яка кваліфікація тут більш потрібна. Україна вже подала інформаційне повідомлення до Міжнародного кримінального суду в 2021 році саме щодо культурної спадщини в Криму, використовуючи норму про захист власності на окупованій території. Крім того, є також необхідність розглянути питання про ратифікацію Нікосійської конвенції Ради Європи про правопорушення щодо культурної спадщини. З 1 квітня ця конвенція набуває чинності, і це означає, що є підстави говорити про те, що цей документ набуватиме все більше поширення, все більше держав будуть приєднуватися до нього. Якщо Україна ратифікує і інші держави Європи його будуть ратифікувати, це також може стати додатковим інструментом притягнення до кримінальної відповідальності індивідів, які скоїли злочини проти культурної спадщини в Криму. Крім того, Україні також слід продовжувати роботу в Міжнародному суді ООН та Європейському суді з прав людини. Одна з міждержавних скарг України якраз стосується порушень прав людини в Криму. І доцільно розглянути також, чи можна складову культурної спадщини використати і додати ті факти, в тому числі, про які ми сьогодні говорили, використовуючи положення про захист власності, про захист інформації та інші статті Європейської конвенції з прав людини. Щодо Міжнародного суду ООН, то зараз розглядається міждержавна скарга, яка стосується в тому числі порушення Міжнародної конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. І один з епізодів цих порушень стосується якраз цілого комплексу культурних прав громадян України, які проживають в Криму. Крім того, є також неінституційні механізми, які Україна може і, я гадаю, повинна використати для популяризації культурної спадщини, яка перебуває в окупованому Криму. Насамперед, Україна повинна розглядати об'єкти культурної спадщини як складову свого бренду. Таким чином, щоб будь-хто від Мексики до Австралії, від Норвегії до Південно-Африканської Республіки, коли бачив зображення Ханського палацу, щоб він усвідомлював, що це саме культурна спадщина України. І вона перебуває на території України, яка поки що тимчасово окупована Російською Федерацією. Але це все культурна спадщина саме України, а не Російської Федерації. Також існує дискусія щодо того, проти кого можна запроваджувати санкції. Можна сперечатися щодо кола осіб, хто це може бути. Чи це співробітники музеїв на території Російської Федерації, куди вивезли рухому культурну спадщину? Чи це будівельні чи археологічні компанії, які незаконно проводять відповідні роботи в окупованому Криму? Але санкційний механізм також потрібно розширювати щодо осіб, як фізичних, так і юридичних осіб, які причетні до привласнення, руйнування або іншу незаконну діяльність, пов'язану з культурною спадщиною в Криму. Зрештою, також потрібно використати механізми, які надають ЮНЕСКО, інші міжнародні урядові та неурядові профільні організації. Україна може використати можливості, експертизу цих організацій для того, щоб дистанційно моніторити, що відбувається з культурними об'єктами в Криму, враховуючи те, що ми не маємо контролю до території,
А відповідно, ЮНЕСКО має обмежені можливості, однак у цих організацій є технології, є експертиза, які дають змогу дистанційно здійснювати такий моніторинг. І нарешті потрібно також говорити не лише про захист культурної спадщини на окупованій території, але з урахуванням сьогоднішніх безпекових загроз Україні також і про захист культурної спадщини на підконтрольній території, діючи превентивно таким чином. Гаазька конвенція про захист культурної спадщини у випадку збройного конфлікту дозволяє державам позначати культурні об'єкти захисною символікою. Це так звана емблема блакитного щита. Зараз, коли вже 8 років триває збройний конфлікт, і враховуючи щодня повідомлення про перманентну загрозу нового російського вторгнення, доцільно позначити культурні об'єкти, принаймні у прифронтових областях та тих областях, які межують з територією Російської Федерації та Білорусі. Багато цих рекомендацій, які ми озвучували, можуть втілювати в життя не лише культурологи чи юристи, які спеціалізуються на роботі з культурною спадщиною. Багато з них може зробити кожен з нас, наприклад, у питанні популяризації культурної спадщини в Криму. Ну і ми, як частина громадянського суспільства, повинні робити все можливе, щоб культурна спадщина Криму була постійно в інформаційному фокусі, постійно була в інформаційному просторі України, щоб про неї постійно говорили і за кордоном, не тільки коли це стосується кейсу про скіфське золото, яке поки що перебуває на території Нідерландів. От. І ми також повинні робити, чим більше ми говоримо про культурну спадщину, тим більше ймовірності, що вона збережеться у принаймні тому вигляді, як зараз, до моменту повернення Криму. Дякуємо всім за увагу. Дякую. Шановні журналісти в залі, якщо є запитання, можете задати їх зараз або вже в приватному порядку спілкуватися з спікером після завершення події. Запитань, як я бачу, немає. Тоді дуже вам дякую за ваш виступ. До побачення.